Ось і настав цей день, день прощання зі школою. Попереду незвідана даль, позаду батьківський поріг, незрадлива мамина усмішка, протоптана стежина до шкільного двору. І ось такі дорослі сьогодні ми на нашому останньому дзвонику. Життя наче потяг, зупинка під назвою школа, а далі чекає на нас невідомий маршрут. Прощання щемке і розчулені очі довкола. Ми линемо далі, а ви залишаєтесь тут. Ви зустрінете інших, ви вже не буде ніколи. Ви душі ліпили і нам дарували знання, якими смішними, коли колись ми з'явились до школи, якими прекрасними йдемо сьогодні в життя. Ми сьогодні такі невинні, ось дарани ви нас садіть, не порушимо ми дисципліни, взагалі не змутимо води. Ми не станемо казати багато, бо певно кожен вже зрозумів, що бажаємо ми розказати вам про наших учителів. Знають всі, що у них зарплата, просто курям, на жаль, на сміх. В школі дуже, проблем багато, про які не згадати гріх. Та й учні у нас бувають, від яких хоч тікає драпа. Вчителі наші виживають, честь, а це сім'ї хвала. Інформація, плани, звіти, чи доктрина освіти, ось. Вчителів наших завалити бюрократам якимсь не вдалось. Вчителі ж не втрачають духу, їм вдається усе встигать. Правда, голови від напруги дуже часто в них болять. Скільки не судили.